що то Наташа не справляється зі своїми обов'язками. Доброго ранку, перепрошую. А можна зробити, будь ласка, одне посилання, щоб кожного разу за ним заходити? Там, о, де Наташа, я буду посилати тепер на всю групу. От в мене записано ФБ, СТК, ФБ 82. Правильно? Вірно? От, групи, назва, адреса. Так, да, це наша група. Ну, то я на нього далі буду висилати. Я Наташі не буду висилати більше. У нас всього 6 чоловік, мало. Ну, Саша приєднався. Вже 7. Ну, можна починати лекцію. У нас сьогодні буде таке цікаве заняття. От, я написав одну тему лекції. В принципі, я б її назвав так. Запишіть. Тобто, трошки показав практичну сторону нечітких чисел. Тому напишемо так: розрахунки, назву лекції. От я би хотів там не пов'язану сілабусом, а просто розрахунки показників безпеки. Розрахунки показників безпеки за допомогою арифметичних операцій. За допомогою арифметичних операцій з нечіткими числами. З нечіткими числами. Ну, так. От. Розрахунки показників безпеки за допомогою арифметичних операцій з нечіткими числами. На жаль, у нас сьогодні заняття буде таке, що немає в літературі ніде, в мене від руки, тут я знайшов такий порахований приклад, тому ми будемо, я вам буду показувати загальний характер функції належності. От. А ви будете кожний спочатку моделювати реальну ситуацію, потім ми будемо звіряти з моїм видом функції належності. Ну і в такий спосіб ми потім буде дві теоретико, верніше, арифметичних операцій з нечіткими числами, звіримо результати і покажемо, як вони виглядають графічно, як їх можна потім перевести в кількісну площину і інтерпретувати. Ви побачите силу теорії нечітких множин, яка дає можливість от неточні формулювання наближені звести до кількісних оцінок, от, які можна за допомогою операції дефазифікації привести до такого кінцевого результату, який дає можливість порахувати складні розрахунки з наближеними, неоднозначно заданими, навіть кількісними категоріями. От зрозуміло, да, про що йдеться? Це буде приклад розрахунків показників безпеки за допомогою арифметичних операцій з нечіткими числами. Ну, для того я зразу скажу, щоб було більш зрозуміло, я взяв приклад із фінансової безпеки, тому що там карбованці, долари, гривні, абсолютно сприйнятна і зрозуміла всім предметна область. Я не став там видумувати щось із кібербезпеки, воно би було надумане, тому що там різні види кіберзагроз, треба було би в голові придумати якісь кількісні показники, от не всі їх би зрозуміли.
Тому ми проведемо ці розрахунки на прикладі фінансової безпеки. От ви можете після сьогоднішньої занять абсолютно чітко от, розраховувати свої можливості, оскільки якраз студенти із-за того, що у них фінансові можливості не дуже великі, в основному мислять категоріями нечіткої логіки, нечіткої математики. Але перш ніж розбирати приклад, давайте запишемо таку фразу. От. Ви пригадуєте, що ми розглядали ЛП-представлення на підставі теореми Дюбуа-Прайда, яка дає можливість працювати із нечіткими числами, оперуючи уже нескладними математичними операціями над функціями належності. А ці функції належності для трикутного, для Т функції належності характеризуються трьома числами. От. А для плоского числа, яким ми закінчили лекцію, воно характеризується чотирма числами. І от, власне кажучи, всі арифметичні операції здійснюються от із цими чотирма числами, хоча ми фактично працюємо із неперервними чи кусково неперервними функціями. Як сьогодні будемо, я буду вам пропонувати трапецієподібну функцію належності. Значить, у нас буде чотири числа, так? Плоске число, середнє значення m на деякому інтервалі m1 і m2. Якщо ви подивитеся попередню лекцію, сторінка, на сторінці 107, наведений приклад плоского числа. Тільки тут неперервна функція зліва справа, де альфа, бета, лівий розкид, правосторонній розкид, така гладка функція. А в нас буде кусково неперервна. Одначе запишемо одне речення, що властивості, це просто нагадування, щоб властивості арифметичні операцій з нечіткими числами показують, що нечітке число немає протилежного і оберненого чисел. Це ми вже з вами на прикладі показали. Додавання і множення комутативні, асоціативні, а загалом не дистрибутивні. Тому була доведена теорема Дюбуа-Прайда, яка дає можливість визначити арифметичні операції для випадку двох нечітких змінних А велике і Б велике, які задані трапецієподібними функціями належності. Параметри яких
визначаються параметри якої чи в даної функції належності трапециподібної, визначаються залежно від типу арифметичної, залежно від типу арифметичної операції. Залежно від типу арифметичної операції. Ми розглянемо тільки два випадки додавання і віднімання, тому що на слух множення і ділення вони мають складний вигляд. Я боюся, що я надиктую вам і будуть помилки, і ми їх не будемо використовувати. А от додавання і віднімання, якраз ці дві арифметичних операції, ми ними будемо сьогодні зустрічатися, тому ми їх запишемо для цих двох операцій. І так, параметри. Коли ми для операції додавання двох нечітких множин А і Б. М маленьке латинське, зрисочка зверху. Це нове нечітке число. Буде дорівнювати М1, рисочка зверху, плюс М2, рисочка зверху. М, кома, другий параметр, М, просто без індексів, рисочка знизу, М, рисочка знизу, дорівнює М1, рисочка знизу, плюс М2, рисочка знизу. Я поясню потім ці рисочки, поки записуємо. І так, М, рисочка знизу, дорівнює М1, рисочка знизу, плюс М2, рисочка знизу. Альфа, лівосторонній розкид, дорівнює альфа 1 плюс альфа 2. Альфа 1 плюс альфа 2. І бета, четвертий параметр. І бета, четвертий параметр. Буде дорівнювати бета 1 і бета 2. Бета 1 і бета 2. Значить, альфа і бета – це лівосторонні розкиди. Це для нас звичні позначення з минулої лекції. Де беруться, для чого беруться рисочка зверху і рисочка знизу? Якщо ми подивимося на плоске число, у нас воно мало позначення на тому рисунку. М1 і М2, відповідно, там 3,6, тобто лівостороннє середнє значення М1. І є правостороннє середнє значення М2. Так от, тут для того, щоб відрізняти загальне значення, ввели рисочки знизу. Тобто тут буде М1, рисочка знизу. Це лівостороннє середнє значення. А М2, рисочка зверху і знизу, це буде правостороннє значення. Ну, відповідно, вони міняються знизу і зверху. Для першого і для другого числа. Тому що чотири параметри у першому числі і чотири параметри в другому числі. Того їх буде вісім. Для того, щоб їх не путати, плюс нове. От, їх поставили рисочки. Тобто, лівосторонні параметри середнього значення – це рисочка знизу, правостороннє середнє значення для плоского числа, тобто трапеція є подібної функції розподілу в нашому випадку, рисочка
зверху. Розібрались з цими рисочками? Ну, будемо розв'язувати задачу, ми уточнимо. В принципі, все зрозуміло. То, що зліва середнє значення плоского числа, рисочка знизу, середнє значення правостороннього плоского числа, рисочка зверху. Альфа і бета всі лишились на місці, тільки для двох чисел вони мають значення альфа 1 і альфа 2. Друга операція – віднімання. Від нечіткого числа А відняти нечітке число Б. І так, М – нове значення правостороннього, бо зверху М – рисочка зверху, дорівнює М1 – рисочка зверху, мінус М2 – рисочка знизу. І так, М рисочка зверху дорівнює М1 рисочка зверху мінус М2 рисочка знизу. Друге М. Рисочка знизу. М рисочка знизу дорівнює М1 рисочка знизу мінус М2 рисочка зверху. Альфа. Альфа дорівнює альфа 1 плюс бета 2. Альфа дорівнює альфа 1 плюс бета 2. І бета дорівнює. Бета дорівнює бета 1 плюс альфа 2. Бета дорівнює бета 1 плюс альфа 2. І так. М рисочка зверху дорівнює М1 рисочка зверху мінус М2 рисочка знизу. М рисочка, другий параметр, М рисочка знизу дорівнює М1 рисочка знизу мінус М2 рисочка зверху. І альфа дорівнює альфа 1 плюс бета 2. І бета відповідно різниці двох нечітких множин, що задаються трапецієподібною функцією розподілу, бета дорівнює правостороннє зміщення бета 1 плюс альфа 1. Множення і ділення я вам не даю. Тобто, як знайти параметри для цих двох арифметичних операцій для плоского числа я вам не даю. Вони складні, ми запутаємося. Для нашої роботи сьогодні нам достатньо буде оцих двох операцій. Вони відносно просто записуються. Запитання. Всі ці М1 і М2, різка зверху, різка знизу, без індексів, з індексами і так далі. Розібралися. Нема запитань. Тепер розглянемо приклад. Давайте так. Нехай у рамках складання, нехай у рамках складання проекту бюджету, нехай у рамках складання проекту бюджету розглядаються різні джерела фінансування. Розглядаються різні джерела фінансування. Деякі з них характеризуються неточністю оцінки грошових сум на день оцінювання, а інші
низькою надійністю. Крім того, з бюджету необхідно віддати борги, кількість яких також неточна. Кількість яких також неточна. Оскільки залежить від того, чи вимагатиме кредитор все, або лише частину в наступному фінансовому періоді. Я повторю задачу, оскільки, я думаю, вас зацікавить дана задача, може хтось використає при написанні курсових або дипломних робіт, розрахунок над нечіткими числами. І так, нехай у рамках складання проекту бюджету розглядаються різні джерела фінансування. Деякі з них характеризуються неточністю оцінки грошових сум на день оцінювання, а інші – низькою надійністю. Крім того, з бюджету необхідно віддати борги, кількість яких також неточна. Оскільки залежить від того, чи вимагатиме кредитор усе, або лише частину в наступному фінансовому періоді. Є запитання, встигли всі записати чи ні? Ну, хорошо. Тепер умови. Пишемо перше. Джерело А. Тут важливо кожне слово. Я повільно читаю, ви зрозумієте чому. Джерело А велике. Дві крапки. Фінансування забезпечується. Джерело А. Фінансування забезпечується. Його сума може змінюватися від 40 до 100 мільйонів гривень. Залежно від кон'юнктури. Його сума може змінюватися від 40 до 100 мільйонів гривень, залежно від кон'юнктури. Але з найбільшою імовірністю можна очікувати надходження в сумі від 50 до 70 мільйонів гривень. І так, джерело А – фінансування забезпечується. Його сума може змінюватися від 40 до 100
мільйонів гривень, залежно від кон'юнктури. Але з найбільшою імовірністю можна очікувати надходження в сумі від 50 до 70 мільйонів гривень. Джерело Б, великі дві крапки. Джерело надійне і розумно вважати, що його фінансування буде надано і становить від 100 до 110 мільйонів гривень. Джерело Б – джерело надійне і розумно вважати, що фінансування буде надано і становитиме від 100 до 110 мільйонів гривень. Джерело це ненадійне. А якщо і дасть, то не більше 20 мільйонів гривень. Джерело це ненадійне. А якщо і дасть, то не більше 20 мільйонів гривень. І нарешті борг. Борг де велике? Плата за кредити від 50 до 100 мільйонів гривень. Від 50 до 100 мільйонів гривень. Але найбільш імовірна виплата 80 мільйонів гривень. Борг де? Плата за кредитами 50-100, від 50 до 100 мільйонів гривень. Але найбільш імовірна виплата – 80 мільйонів гривень. Встигли всі записати умови задачі? Не мовчіть, тому що далі буде не цікаво. Встиг. Сашенька, встиг. Хто ще? Хто не встиг, скажіть? Ну, значить, якщо народ мовчить, я приходжу до висновку, що задачу встигли записати. От, що ви думаєте, от фінансисти, от, це реальна задача чи ні, от для фінансистів? От з такими припущеннями. В кого яка? Даша, як ти думаєш? Цілком реально. Ти сьогодні можеш нам показатися чи ні? Так, зараз я камеру покажу. Бо вона в мене окремо йде від комп'ютера. Це безумовно, що це вже я як викладач говорю, поки Даша включається там, що от живе спілкування от викладачу набагато легше, ніж от онлайн. Спасибі, Дашенька, ми тебе бачимо, молодець. От, не відключайся поки. Скажи, Даша, от що ти думаєш про цю задачу? От у тебе от, реально от є така задача,
І ти би це до всіх. От що ви починали її розв'язувати? Я б почала складати множини, нечіткі множини А, Б, С. У нас тут визначено, яка найбільша ймовірна, ну, надходження яких сум, яка менш ймовірна. Але тут деякі джерела надійні, деякі можеш включитися, Дашенька. Що? В нас сьогодні, вважайте, таке як, так що, да. От, спілкування, тому включайтеся, мені буде приємно, всім буде приємно, хоч якось відтворимо у мініатюрі атмосферу аудиторії. Сьогодні не лекція, сьогодні ми вчимось застосовувати. І мені б хотілося, щоб як більше людей зрозуміли. І так, ми три джерела сумуємо, сказала Даша. І четверте джерело що? Віднімаємо. Віднімаємо. Все, Дашенька, спасибі, абсолютно чітко. Для цього нам потрібно що? Нам потрібно почати з області міркувань. Так? Так. Це буде що, Даша? Область дійсних чисел, оскільки число нечіткі числа задаються на вісі дійсних чисел. Дашенька, дякую. Далі треба, сказала нам Даша, треба здійснити додавання. Як, о, Катюша Захарченко, ти мене чуєш? Так, чую. Можеш включитися. Все-таки ми відтворюємо атмосферу, я сказав, в якійсь мірі аудиторії. Чи ти не крашена? Не хочеш показуватися, да, народу? Тільки з ліжка, да? В тебе чого-то два включення, Катя. Виключи один. Ну, да, я знаю, секунду. Спасибі тобі за попкорн, це дуже смачно. Хорошо, Катя, як ми будемо здійснювати це додавання? От, ми вже прослухали такі, десь третю частину приблизно нашого курсу. Ми багато знаємо про нечіткі множини. От ти реально працюєш от, на фірмі, і тобі поставили задачу. От, Даша нам розповіла загальний підхід, от починаємо додавати. Як ми... з число, з джерелом А, як би ми його змоделювали за допомогою теорії нечітких чисел. Тут написано, фінансування забезпечується. Його сума може змінюватися від 40 до 100 мільйонів гривень. Залежно від кон'юнктури, але з найбільшою ймовірністю можна очікувати надходження в сумі від 50 до 70 мільйонів гривень. Як би ти його, Дашенька, Катюша, змоделювала? Ми моделюємо за допомогою трапецієподібних функцій належності. Тобто це кусково неперервна функція. Який би вона мала вигляд? Давай я підкажу. Катя, де функція належності буде дорівнювати одиниці? На якому може, інтервалі? Може відповісти? Як, Саша?
Від 50 до 70. Один. Молодець, молодець, хто ще так думає? Але ви кажете, трапеція подібна, але ж джерело... Ось все, Сашенька, значить, зійшлися на тому, що функція належності дорівнює одиниці. Всі намалювали, значить, графік функції належності, мю для числа А, джерела А, і там, де дорівнює одиниці, мю дорівнює одиниці, опустили на вісь іксів ці штрих, такі пунктирні лінії, і написали М1 рисочка зверхи 50 і М1 рисочка знизу, вибачаюсь, не рисочка для М, ми тут запутаємося, М1, тут буде 4 числа, то М1, рисочка знизу 70, так? І так ми знайшли середні значення для плоского числа, лівостороннє і правостороннє. Тепер що нам залишилося задати? Альфа і бету. Альфа і бету. Молодець, Катюша. Альфа в нас де буде? На вісі іксів. В якому числі? В нас область міркування яка буде? 43-100. Молодець. Так значить, лівосторонні, середину ми вже знайшли. М1 із рисочкою зверху і М1 рисочка знизу. Тоді альфа де шукати на вісі іксів? 40, напевно. Молодець, що тут гадати, Катя? 40. І тоді точку 40 з'єднуємо із функцією належності, яка дорівнює одиниці, уверху. Маємо вже майже готову трапецію. Нам залишився знайти що? Правий кінець або правосторонній розкид число бета. В якій точці воно буде, Катя, закінчуватися? 100. 100, молодець. І так, у нас є трапеція. Вона в точці 50 починається ліва гілка трапеції. В точці 50, в точці 40 ліва, в точці 50 функція належності від 50 до 70 дорівнює одиниці. І права гілка, відповідно, бета, трапеції подібної функції належності, має від 70 до 100 з'єднання, де мю дорівнює одиниці. І так є трапеція. Ми маємо альфа, бета, маємо М лівостороннє середнє значення і М правостороннє значення. Тобто всі чотири параметри, які будуть приймати в наступній операції додавання, нам відомі. І так ми побудували нечітку модель, яка відповідає предметній області фінансова безпека, що має умову. Фінансування забезпечується, його сума може змінюватися від 40 до 100 мільйонів гривень в залежності від кон'юнктури, але з найбільшою імовірністю можна очікувати надходження в сумі від 50 до 70 мільйонів гривень. Ось стільки слів, стільки цифр, вони переродилися в нечітку модель, яку ми тільки що з вами описали. Красиво? Так. Да. Красиво. А ще, от коли ми проведемо в другій половині розрахунки, ви будете здивовані,
результатами, коли ми побудуємо для трьох цих решта джерел, для двох джерел, в яких поступають кошти, і джерело боргу, от нечіткі моделі, здійснюємо арифметичні операції додавання, ви побачите, наскільки просто це робиться і наскільки красиво. От теорія нечітких множин от у таких умовах невизначеності дає можливість нам здійснювати розрахунки. Хвилин на 10 перерва, смачної кави.